Всі розуміють одну просту річ. В Україні немає суду, який готовий винести законне рішення проти якоїсь невеличкої маленької сільради на одну гривню. А тут вдруг суддя виносить рішення на 400 мільйонів. Так зрозуміло, що він це повинен зробити лише за прямою вказівкою Віктора Януковича. Це раз. Але є другий момент. Віктор Янукович готовий наших з вами, платників податків, з вами, да, 400 мільйонів сплатити. Насправді, сплатити, а лише для того, щоб Тимошенко сиділа в тюрмі. Да, є ще одне питання. Да. Ні, настільки він не любить Тимошенко, що всі ми з вами вчора нас обов'язують заплатити по 100 гривень. Каждый житель Украины, друзья мои, 100 гривень отдает, дивіться, потому что Виктор Федорович так захотел.